П'ять великодніх писанок потрощили вандали в обласному центрі. Подія трапилася у ніч проти суботи. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. За словами чиновника, інші 17 писанок, встановлених біля кінотеатру імені Шевченка, сьогодні демонтували комунальники. У мерії ухвалили рішення про дострокове закриття великоднього містечка. Було пошкоджено 5 великих фактично писанок, які тут знаходилися на майданчику біля кінотеатру Шевченка, пошкоджені вандалами. Думаємо, що зумисне, бо через те, що це було не випадкове падіння, а в принципі по камерах, які є на кінотеатрі, ще тут декілька камер є, видно, що це була спланована акція, тобто підбігли, швидко покидали, побили і, власне, покинули місце. 5 тих, які знаходилися сюди нижче, зі сторони фактично вулиці Проскурівській, вони пошкоджені повністю, да? Тобто відновленню не підлягає, інші можуть бути відновлені.